З 1 квітня по 9 червня на водоймах Буковини триває нерест риби. Щороку в цей період представники рибоохоронного патруля беруться розставляти штучні нерестові гнізда, які повинні краще сприяти розмноженню риби в місцях з не особливо придатними для цього умовами. Там, де немає можливості їй нормально відкласти ікру, де має чистий берег, але тут м'який берег, тут всі природні ознаки для того, щоб вода прогрівається краще, температура води набирає, тобто, ну, прогріття води йде набагато краще. І риба підходить сюди, але природних тут умов немає для того, щоб от таких корчів якихось, щоб воно було. То ми допомагаємо її штучні, ставимо штучні гнізда, і риба приходить сюди, температура води якраз підходить, і це відбувається набагато краще. Стараємося, коли підходять найбільш цінні породи риб. От зараз чудово підходить вже короб на нерестиці. Вода прогріта, і стараємося от для кращої продуктивності в такі моменти допомагати, скажімо так, природі віднерестити, щоб риба віднерестилася краще. Штучні гнізда взялись розставляти на природніх нерестовищах Дністра, Кельменеччини, Хотинщини та Сокирянщини. Кожне гніздо являє собою конструкцію у вигляді вінка із гілок хвойних дерев, які занурюють у воду, а для стійкості прив'язують каміння та пластикові пляшки. Кожних 3-4 сутки ми будемо підходити їх, дивитися, яка там на якій стадії, як, і промивати ці гнізда. Вони набагато краще, набагато легше. Тобто і риба до них підходить, і краще її за ними доглядати. Дійсно оправдований метод. Потім ми будемо спостерігати, що є личинка, як вона відкладається. Потім ікра, личинка, це все вилуплюється, все. Тобто це поступово, це очевидно, що 100% риба дійсно підходить до цього. Це не пуста трата, скажімо, часу, а покращення продуктивності нересту. Крім цього, як зазначають у Чернівецькому рибоохоронному патрулі, сприяти кращому розмноженню риби допоможуть і правила, яких сумлінно повинні дотримуватись рибалки в період нересту. Під час нерестового періоду рибалкам заборонено здійснювати вилов водних біоресурсів на ділянках, визначених таких, як нерестовище, взагалі забороняється. У нас існує на сайті Фейсбука Чернівецького рибоохоронного патруля Управління Державного агентства рибного господарства у Чернівецькій області та на сайті Державного агентства рибного господарства України інтерактивна карта, на якій зазначаються ділянки, які визначені зеленим кольором, як нерестовище. На них взагалі забороняється пересування на плавзасобах і вилов водних біоресурсів. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».